Зелений. Так можна я так кошка чуть приоткрив. Зелений візьми. Зелений, да. Все, зелений в телефон чи в комп. Телефончик є сюди? Там просто запись така стерпічна. Не про Путіна совсем. У мене Вальжу Олександр. На дорогі загальнодержавного значення знаходиться. Чому ви мене відганяєте від автотранспорту? Яке ви право маєте мене без судової постанови відганяти від мого автотранспорту? Ви не маєте ніякого права. Ви не маєте права мене відійдіть від машини. Ви створюєте небезпечну ситуацію. Ви створюєте небезпечну ситуацію. Ви порушуєте громадський порядок. Ви порушуєте зараз закон. В даний момент. Стаття. Стаття, пишіть, яку я порушую. Будь ласка, статтю, яку я порушую. Вас попросили. Ви не пишете протокол. Давайте протокол. Зараз, давайте яку статтю я порушую? Назвіть мені статтю. Слідчу оперативну групу давайте. Ну от коли ви почнете писати, тоді будемо розмовляти з вами. Давайте слідчу оперативну групу сюди. Пишіть протокол. Ви дієте абсолютно незаконно. Вам сказали, якщо у вас є претензія, пишеться протокол. Протокола нема, претензій нема. Ви дієте абсолютно незаконно, псуючи чуже майно. Вам це зрозуміло чи ні? Не вирвали вона. Ні. Встав просто. Встав я просто. Щось покоцало. Зараз. На короткий день.